29 ведмедів зараз перебуває у спеціальних природних вольєрах ведмежого притулку Домажир. Ходіть, ходіть! Джені! Джені! Красунька! Красунька, біжи, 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 біжи! У кожної тварини тут своя історія, як вони потрапили до притулку. Їх вилучали зі спеціальних станцій, де на ведмедях тренували мисливських собак, або забирали із розважальних закладів, де їх утримували самотніх у неналежних умовах, каже керівник групи догляду за тваринами ведмежого притулку Андрій Чурило. Ми стараємося соціалізувати їх для того, щоб ведмеді могли жити мирно разом на одній території, враховуючи їх вік. І характер ми підбираємо пари. Є процес, який називається соціалізація, і він триває протягом не менше року. Тому у притулку впродовж 5 років допомагають ведмедям реабілітуватись. Також Андрій Чурило розповідає про особливості годування ведмедів. Інстинкт полювання ми стараємося не пробуджувати в них. Ми стараємося пробуджувати в них зацікавленість і розвивати свої навички пошуку їжі. Тобто ведмідь в природі він харчується переважно рослинною їжею. Його їжа складається на 80% з рослинної їжі. Маємо спеціальні іграшки, які такі головоломки, в які ховаємо їжу, і ведмеді повинні знайти доступ, ключ до цього. Після повномасштабного вторгнення до притулку евакуйовували тварин із територій, що були під обстрілами, розповідає менеджерка із маркетингу Ольга Федорів. Його було врятовано саме з міста Бахмута, і оскільки в нас немає інформації про цього ведмедя, ми його і назвали в честь міста, з якого його було врятовано. Це, ну, наскільки нам відомо, це військові робили обхід території і на приватній оселі, приватній будівлі знайшли клітку, в якій був ведмідь, там все було зруйновано, відповідно, коли він приїхав до нас, він лякався будь-яких звуків, будь-яких шорохів, тому що ми розуміємо, з якого міста він приїхав і чому для нього це було так лячно, але він досить швидко освоївся. І ще один із напрямків роботи центру, де реабілітують ведмедів – освітній. У притулку проводять майстер-класи, квести, де розповідають, зокрема, дітям про природу та гуманне ставлення до тварин. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.